Вітаю! Я Ольга Макарова з України. Моє рідне місто Дніпро. На створенні цієї роботи мене надихнула українська пісня «Козак Сістем» групи «Козак Сістем». Пісня називається «Українське сонце зійшло» і також моєї роботи. Робота також називається «Українське сонце зійшло». Я вірю в те, що сонце прожене тьму з нашої землі і наша Україна розквітне. Також я хочу прочитати теж на українському, на англійському, сорі. Hello, I am Olga Makarova. My from Ukraine. My home city is Dnipro. The title of my work is Ukrainian Sunrises. I was inspired to create this picture by the song of the Ukrainian group Kozak System and my love for Ukraine. I believe the sun will drive away the darkness and our Ukraine will flourish. Дякую.